Спершу українська держава їх загратувала, а потім кинула на поталу російським окупантам. Сотні засуджених у Криму третій рік волають до України по допомогу. Росіяни їх навіть годувати не хочуть. Але тут українських злочинців не чують, і вони потроху перетворюються на лагерний пил у зонах колишнього ГУЛАГу. Історія про українських зеків, які стали російськими, далі в програмі. Іран, де ваш син? В Сімферополі, в СІЗО. Уже п'ятий рік. Їх було 3,5 тисячі. У двох колоніях і двох СІЗО. Вони рахували дні до звільнення під, здавалося б, надійною опікою жовто-блакитного прапору. Коли у Крим увійшли зелені чоловічки, Україна займалася виведенням військових. Рятувала морські судна. А про них забула. 400 кримських в'язнів просять перевести їх, відбувати покарання до в'язниць України. Тоді, навесні 2014-го, до омбудсмена України Валерії Лутковської потрапив лист із Криму. Мы являемся гражданами Украины, осужденными по законам Украины. Отказались от принятия российского гражданства. Це писали у в'язненні Сімферопольського СІЗО. Невзирая на наше теперешнее положение, поддерживаем вас во всех ваших начинаниях. За скорейшее возвращение Крыма на родину, в Украину. Верим в процветание Украины и что она не бросит своих сыновей. Понад 400 підписів. І це тільки з одного кримського СІЗО. Вони сподівалися, що їх не покинуть. От заключених Криму на материке пам'ятають і готові прийняти. Во всякому випадку, так утверджують наші тюремщики. Сергій Старенький тоді очолював пенітенціарну службу України. Було прийнято рішення о необхідності їх евакуації. В принципі, такі можливості були по розміщенню в сусідніх сопредільних областях. Це Ніколаївська, Херсонська область. Треба було швидко підрахувати логістичні витрати і домовитися про конвоювання більше 3 тисяч ув'язнених. Достатньо було 2 ешелонів, які б змогли зробити 2 ходки і вивезти всіх і розмістити далі по ісправительним колоніям. Сергій Старенький вже збирався виходити на росіян і домовлятися про передачу ув'язнених. Я направив офіційне письмо в Міністерство юстиції на те, щоб мені дали розрішення. Але далі все завмерло. Україна так і не простягнула руку допомоги тим, кого замкнула на півострові. Міністерство юстиції тоді зайняло таку позицію, що якщо ми, не дай Бог, вступимо в переговори з цими окупантами, то ми признаємо їх легітимність і так далі. Ув'язнені зрозуміли. Україна їм нічим не допоможе. Окупанти примусово почали роздавати їм російські паспорти. І більшість зламалась. Одним із тих, хто не погодився поміняти тризуб на двоголового орла, був син Віри Іванівни. Чому він відказався прийняти російське громадянство? Ну, як він відкажеться від мене, від дочері. І Андрій Новіков такий не один. Там таких, як он, 22 чоловіка, які не прийняли російського громадянства. 22 людини, які зараз вважають себе українцями. Вони фактично перебувають всередині окупаційної військової бази. І це тільки в Сімферопольському СІЗО. Для засуджених Україною почалося покарання, що не могло привидітися їм навіть у кошмарі. Із теплого Криму їх почали вивозити у далекий холодний Сибір. За 2 роки окупації з півострова до російських колоній уже вивезли 179 в'язнів. Це зона общого режиму. Це бувший Вітлак, красна зона для бувших сотрудників. Дмитро Сотніков, адвокат кримського євромайданівця Олександра Костенка. Ви согласні з приговором, Олександр? Согласен з приговором. Костенка росіяни засудили за організацію Кримського майдану та відправили відбувати покарання в Росію. Відвідавши свого підзахисного в Кіровській області, Дмитро знайшов там іще 3 кримчан. За даними заключених, утверджають, що вони письменно відмовляються від громадянства Росії. Тепер вони відбувають покарання у Кірово-Чепецькій колонії номер 5. Це Кіровська область, Ветлах, частина колишнього ГУЛАГу. Там чеченець смотрящий, там как бы чеченцям, конечно, там лучше находиться, славянам так сложнее. Хлопці кажуть, з подачі адміністрації до українців у колонії ставляться вороже. Є какое-то там распоряжение неофіційне, задівати всегда вот там по національності как-то задівати, да, людей. Ми звернулися до пенітенціарної служби України з питанням, яка подальша доля її підопічних.
3,5 тисяч українських громадян, які проти волі залишилися в Криму. Нам доля осіб, які утримувалися в тих установах, невідома. А що роблять чиновники, щоб повернути українців додому? На даний час правового механізму врегулювання цього питання немає. Адже поки держава не бачить їхнього розпачливого становища, їх розвозять у російські зони. Тюмень, Магадан, де угодно це може бути. Якутія. Адже це наші громадяни, яких не можна віддавати на поталу окупантам. Закарпаття, там Франківська, Львівська область. Це були люди. Їх всіх принудительно зробили громадянами Росії без їх волі. За українськими законами багато хто з них уже міг би вийти на волю. В маї 2014 року в Україні була амністія. Они, соответственно, они должны были подпадать под эту амністію, должны были выходить, но им отказали, сказали, что в России данной амністії нет. Колись вони порушили закон і за це спокутують провину у в'язниці. Але той факт, що інша держава може безкарно ображати і принижувати наших громадян, не повинен залишати байдужим жодного справжнього українця. Найперше, що треба зробити, це треба, щоб держава в особі там прокурорів, всіх інших припинили повторювати цю мантру про те, що ми не можемо мати жодних зв'язків з окупуючою владою, тому що ми таким чином ми їх визнаємо. Програма «Гроші» нагадує, Міністерство юстиції, Уповноважені з прав людини та Генеральній прокуратурі захищати українців – ваша безпосередня робота, де б вони не перебували.